Банду рекетирів затримали правоохоронці на Київщині. До неї здебільшого входили колишні спортсмени та особи з кримінальним минулим. Зібрав таку команду голова однієї з селищних рад для силового вирішення особистих та бізнес-питань. Зломисники орудували на Київщині, вони шантажували, погрожували, стягували вигадані борги та застосовували зброю. Сімох фігурантів, зокрема ватажка, затримали. Тепер їм загрожують до 15 років за ґратами. Встановили факт причетності учасників цього бандформування до вимагання 50 тисяч гривень чоловіка, погрожуючи йому розправою. Вимагання 50 тисяч доларів США у мешканки Ірпеня, яка займалася підприємницькою діяльністю. Факт стрілянини в громадському місці, де дивом не постраждали випадкові перехожі. І, звичайно, факт нападу на військовослужбовців Національної гвардії України, в результаті чого один з поранених позбувся ока.